Віталій Шабунін, пожалуйста, Віталій. Дуже дякую за ваше запитання про прізвище, тому що корупція і відповідальність завжди має прізвище. Про які реформи можна говорити, якщо заступник генерального прокурора відписує фірмі свого сина 140 гектарів? Прізвище заступника генерального прокурора Даниленко. Після цього два дні генеральний прокурор, якого призначив Порошенко з погодженням Верховної Ради, мовчить, як воду набрався, як в рот води набрався. А потім говорить, я цитую, у мене немає претензій до мого заступника Даниленка, тому що 140 гектарів відійшло не йому, а компанії його сина. Після цього в Україні немає генеральної прокуратури, і сподіватися на законність боротьби з корупцією немає сенсу. І тепер прізвище цієї відповідальності є Порошенко, який має подати Верховну Раду подання на звільнення цієї людини. Двох. Друзі, через дві хвилини після голосування закону про люстрацію Верховна Рада провалила закон про незаконне збагачення. Чітка процедура, рамках кримінального кодексу, маєш різницю між доходами офіційними і рівнем життя, автоматична посадка і конфіскація. Чіткі процедури. А давай зразу називати, які правильно голосували. Ви праві на 100% крім одного. В нас немає в кримінальному кодексі нормальної редакції незаконного збагачення. Вона там спеціально приписана так, що називається незаконне збагачення, а по суті є хабарем. Тому введення цієї статті вони бояться більше, ніж люстрації. Бо це одразу кримінал. І це те, що народні депутати, 8 депутатів, провалили і при цьому за дві хвилки до цього проголосували люстрацію. Друзі, ми всі якби професіонали в своїх справах. Треба говорити професійно. Закон про люстрацію – це все класно. Але інституція, яка буде її робити, Мін'юст, Держслужба, друзі, це смішно. Тому ті ж депутати, які проголосували люстрацію, я сподіваюся, вона запрацює. Ці ж депутати злякали створення нової інституції, антикорупційного бюро, де люди з нуля набирались по детектору брехні. Тому давайте без профанації, це дуже важливо. Норма в кримінальний кодекс, незаконне збагачення, два речення. І інституція нова з нуля, яка буде цим оперувати. Дякую.